шаришь. Когда шаришь про спорт. Зараз пуску. А зараз момент забивати і простріл. Удар, ось, будь ласка. Першим приїхали в шістьох. Тобто в них, по суті, одна заміна. Дев'ята хвилина, небезпечний штрафний удар. І не за... Я помилка яка не була, не рятує! І все ж таки забиває. Забиває футболіст Сакурського м'яса комбінату. 15-й номер. Це забитий м'яч ще своїми атаками, своїми моментами. Дякую за службу. Во, класно, в першому моменті футболіст Сакурського. Зараз футбольна атака! Забити! А тепер пішку забула. Вар є добування! Вар і доволі непогано. Можна забити! Простріл і стіль! Варяк сказав, що від воріта зараз все. Ха-ха! Забив. Зараз тускул. Можна забити! Відлітка могли розіграти перспективно. А зараз момент! Ха-ха! Хотів вибігти в атаку. Футболісти! Ай-яй-яй-яй-яй! Яка помилка! Яка помилка від голкіпера, але прикрий гол. Володимир Храмов. Удар, ось, будь ласка. Серйозний футболіст Тускул. Голкіпера. Не зумів, ай-яй. Вже потроху вони просідають і... Не вистачає футболістам Тускула. Ой, його! Забувай. Будь ласка. Хотів сказати. Сів. І забив. Доволі класно. Ай-яй-яй. А тут що? Розіграли. Це штрафний футболіст. Слабкий м'яс кімнату. Могли про... Удар вище воріт. Переграє свого опонента з рахунком 2-1 і дивимось на атаку від них. Ого! П'ятою так красиво забив Роман Помазанов. А зараз спробуй забити! Зараз Тетуана передачі можна забути! Тут Сатуску м'яса кімнату може бути! Можна бути вже! Знову свої! Спешно для них, зараз вони прохопили м'яч! 1-1 вихід і спроба! Забувати його! Забиває! Забиває! Вони це Сатуску м'яса кімнату, а перегравали свого опонента в рахунку 2-0. Класно пройшов гравець і можна забити. Підбило, підправ. Непогано, непогано, зліва направо і забити. Ай-яй.
Перепрошую, це вільний удар, вказує рефері, не фол. Три хвилини, друзі, три хвилини, ще гра та команда, мої за ці три хвилини, поки Салтівське м'ясо коміна в атаці, удар, гол! Будь ласка, Салтівське м'ясо коміна. П'ятий номер, футболіст Салтівське м'ясо коміна, Роман Десяцький. Салтівське м'ясо комбінатор робить рахунок 4-2. Ай-я-я! Забивають! А головою за два можна зарахувати. Все ж таки, футболісти to school. 4-3. Слухаю, відкритим за 30 секунд до кінця поєдинку. Бувати! Футболісти Тускул не перекупили м'яч і все. Що? Забувати? Ні, не забуває футболісти і все. На цьому матч закінчено. Ну що ж, 4-3, друзі. Шаришь. Когда шаришь про спорт.